Працівники ДСНС України в Одеській області провели профілактичний рейд, під час якого перевірили пічне опалення у приватних будинках мешканців міста. Більшість громадян, які проживають у приватних житлових будинках, зігрівають помешкання печами на твердому паливі. Тому особливу увагу рятувальники приділили справності саме печей та димоходів, адже неправильна експлуатація пічного обладнання може спричинити пожежу. За словами рятувальників, пожежі спричинені неправильним використанням пічного опалення на третьому місці у регіоні за кількістю пожежних викликів. Перше місце за короткими замиканнями, а на другому – людський фактор. Ціль наша сьогодні – це прийти до вас і просто ще раз вам нагадати, як правильно користуватися печами. Тому що, ну, звичайно, ви можете знати, але як показує статистика, що не всі люди дотримуються правил. І для того, щоб зберегти своє майно, і іноді своє здоров'я та своє життя, треба дотримуватись самих елементарних правил. На протязі усієї зими ви ще чистите димоход разом з печі? Якщо углем топлю, то 2 рази. А як тільки дровами, то 1 раз. Навесні геть потрусю і все. Під час рейду інспекторський склад перевірив також дотримання заходів пожежної безпеки під час експлуатації побутових електричних приладів. Господарям рятувальники вручили пам'ятки з профілактики пожеж та пояснили, що основними причинами загибелі людей під час пожеж у зимовий період є порушення вимог пожежної безпеки та несправність пічного обладнання. Ми бачимо те, що над печами можуть сушити білизну, сушити речі, що також не дозволяється, тому що так воно ж, ну, одежа може впасти на піч, може загорітися і також це спровокувати пожежу. Тобто наша ціль – це нагадати людям, які наче знають правила, але, як показує статистика, вони не завжди дотримуються цих правил і через це кількість пожеж в житловому секторі, через печне опалення в зимовий період зростає. Для того, щоб мінімізувати кількість цих пожеж, проводяться ці профілактичні рейди фахівцями нашої служби.